Вітаю! З вами доцент кафедри інформаційних технологій в архітектурі Київського національного університету будівництва і архітектури Левченко Олексій Вікторович. Ми продовжуємо заняття з курсу комп'ютерне проєктування. В поточному семестрі ми вивчаємо програму Archicad і продовжуємо створювати наш проєкт. Завантажуємо додаток. Відкриваємо наш проєкт. Нагадую вам, що у нас ліцензійна версія для навчальних закладів. І ми попереднього разу зупинилися на наступній стадії нашого проєкту. Сьогодні ми будемо розбирати, що таке поверхи і як налаштувати нам перекриття. Може ще щось далі. І так, в нас є перший поверх. Якщо ми клікнемо правою клавішою миші на диспетчері, у нас є можливість відкрити менеджер бібліотек, є можливість налаштування одиниць вимірювання робочих одиниць, прив'язки і уровні. Що таке прив'язки? Це яким чином в нашому проєкті завдані відмітки для кожного рівня нашого проєкту. Якщо ми клікаємо на якомусь поверсі, у нас також є опція налаштування поверхів. І ми бачимо, що перший поверх у нас від відмітки, абсолютної відмітки 0 до відмітки 3 метри. Другий поверх починається з відмітки 3 метра, закінчується висотою, має теж висоту 3 метри. І так далі. Тобто в налаштуванні поверхів в нас є можливість відкоригувати будь-які відмітки для нашої будівлі. Тобто рівень чистої підлоги другого поверху у нас буде 3 метри. В нас вже є налаштування. Ми можемо створити новий поверх над поточним виділеним, можемо видалити якийсь етаж, і в нас галочками проставлено, які етажі мають прив'язку до яких відміток. Натискаємо ОК. Можемо перейти на другий поверх. Ми бачимо, що у нас нічого тут немає. Пустий проєкт порожній. У нас є можливість додати фон до фонове посилання на будь-який поверх. Натискаємо фон. У нас з'явився таким блідим кольором перший поверх. Що це таке і як налаштувати. Обираючи ссылку, ми бачимо, що ми можемо вставити будь-яку ссылку на поверх, який знаходиться вище, нижче, попередній поверх, якщо ми дивимося. Ми можемо показати налаштування, показ всієї моделі. Тобто, коли ми вмикаємо якісь налаштування, в нас є можливість обирати, за якими реквізитами будуть відображатися фрагменти наших поверхів. Доналаштуємо наші параметри. Можемо обрати більш яскравий колір, налаштувати інтенсивність. Ніби так, щоб ми бачили так, як на підложці, що в нас є щось під цим поверхом. За замовченням в нас показується нижче від
другого поверху, тобто поверх перший, ми можемо зручно прив'язуватися. У нас в налаштуваннях стоїть, що активний поверх, тобто поточний другий, ми бачимо кольори такими, як є, а ссылка, тобто посилання, у нас виглядає в кольорах, налаштованих для посилання. У нас є можливість переміщувати ссылку, у нас є можливість змінювати положення нашого посилання, тобто на передній, на задній план. У нас є налаштування, де ми можемо показати, скрити наш нижчий поверх, якщо ми не можемо виконати прив'язку, і приховати штрихування наших елементів на фоновій ссылці. Тобто, якщо ми закриємо, у нас з'являється ось така опція, коли ми можемо змінити ніби на міліметрівці, так, наш поточний поверх і більш детально роздивитися без затінення, що в нас там робиться на першому поверсі, чому ми не можемо там якісно прив'язатися до чогось і так далі, тому подібне. Є таке. Також для створення другого поверху ми можемо імпортувати налаштування, імпортувати всі елементи з першого поверху. Оскільки в нас наші зображення були на першому поверху, для другого поверху ми можемо забрати тільки певний план. Я натискаю Ctrl-X і на другому поверху натискаю Ctrl-V. Ще один момент, який нам сьогодні треба розібрати, це інструмент бігуща рамка. І так, якщо ми подивимося на наше планування, то ми побачимо, що в нас зовнішня стіна буде вже проходити за габаритами віси. Тут в нас була тераса, нам потрібно створити замість тераси покрівлю і відбудувати елементи плану другого поверху. Ми можемо переміститися на наш перший поверх, виділити одну чи декілька стін зовнішніх. Ну і зрозуміло, що Ctrl-C на другий поверх, Ctrl-V. Тобто ми скопіювали, і рамка нам показує, які об'єкти ми автоматично скопіювали на поточний поверх. Якщо в нас є можливість налаштовувати етажі, в нас також є можливість редагувати елементи за поверхами. Тобто ми могли з першого поверху, з етажа, з першого, копіювати все і вказати на другий чи на третій поверх. Елементи, які можна вибрати для копіювання, у вас знаходяться ліворуч в вікні вибору елементів. Тобто ми можемо копіювати, вирізати, видалити будь-які елементи з поверху і на який поверх ми їх переміщуємо. Натискаємо відміна, дивимося далі. До сьогодні ми працювали в комбінації шарів чертеж. В залежності від комбінації слоїв, як ми вже казали, в нас є можливість перемикатися на певні приховані шари, чи які шари закріплювати для редагування. Натискаємо документ, шари і модельні види. І дивимося, що в нашій комбінації чертеж у нас тільки один шар, який називається скритий, прихований, тобто він не відображається в нашому креслі.
План і концепція, ви бачите, вже програма оптимізує відображення якихось елементів. У нас немає вже відображення меп-моделі, у нас приховані шари інтер'єр обладнання, інтер'єр освітлення, геодезична зйомка, облаштування підлоги, стелі та деталіровка. Якщо ми перемикаємося на комбінацію плани робочі, в нас елемент моделі осі закрит для редагування. Тобто ми вже встановили, що система віси для розпланування нашої будівлі вже є стала, ми її змінювати не будемо, і ми її залишимося в тому вигляді, в якому вона є. Також для налаштувань, тобто зрозуміло, що замкнений замок в нас показує, що редагування даного об'єкту неможливе. Натискаємо ОК. Ми залишаємося в плані робочі. Тепер нібито вісі в нас виділяються, але даний шар замкнений для редагування і нічого ми не можемо не видалити, не створити з нашою сіткою віси. Для редагування об'єктів можливо обрати інструмент рамка. Перша рамка в одну лінію показує нам, що будуть редагуватися тільки об'єкти, які є зараз активні на поверсі. Наприклад, ми обираємо нашу стіну. Все, що всередині цього елемента, буде редагуватися. Тобто я можу обрати якийсь елементів. Ми обираємо нашу стіну. Ми пам'ятаємо, що ми можемо обрати всі зовнішні стіни і знову натиснути тимчасово розгрупувати для того, щоб виконати якесь переміщення. Вказуючи базову лінію, у мене є функція, наприклад, змістити якусь грань. Ви бачите, що зміщуючи грань, у мене подовжуються стіни, які є перпендикулярними. І так як ми гарно встановили розмір виступу на першому поверсі, то на другому поверсі стіна буде чітко розміщуватися за границею плану першого поверху. Також треба виконати праворуч, натискаємо, переміщуємо до вісі, бачимо також, що в нас все гарно прив'язується, натискаємо ліву клавішу миші, у нас є розміщений елемент. Тобто таким чином ми вирівняли план для другого поверху, ми побачили, що у нас все те, що ми вважали так, за виступи, за розміщення, є фрагментами для другого поверху наші ділянки. Зайві крапки, зрозуміло, що їх тут небагато, тобто ми можемо так само виділити, як і для перекриттів, і вказати, наприклад, лівий фрагмент. Таким самим чином розмістити до вісі. Натиснули відміна, є у нас такі елементи. Перекриття нам потрібно також скопіювати. В даному випадку це перекриття над цокольним поверхом. Нам треба на другому поверхі відреагувати перекриття, щоб воно було за системою вісей. І подивимося на перерізі, як це буде виглядати. Ми можемо на другому поверху створити елементи автоматично.
Тобто в нас є декілька функцій, які дозволяють це нам робити. Вимикаємо відображення фонових елементів, вибираємо перекриття. В режимі конструювання в нас є інструмент чарівна паличка. Параметри чарівної палички. Якщо в нас полігонізується якась дуга, вона розділяється на відхилення від дуги на 40 елементів. Можливо також розділити за довжиною наших сегментів, але використовуємо налаштування за замовченням і надалі подивимося, як це робиться. Тобто в нас є обраний інструмент, і цим інструментом ми повинні щось побудувати. Тобто ми можемо створити будь-який елемент за допомогою чарівної палиці. Для того, щоб зручніше користуватися цим інструментом, є гаряча клавіша пробіл. Ми її натискаємо, коло нашого символу замість курсора виникає символ чарівна паличка. Коли ми підводимо до нашої стіни, програма відстежує контур зовнішньої поверхні наших стін. Ми виконали клік і бачимо, що чітко за контуром зовнішньої поверхні стін у нас побудувалося перекриття. Ми вже з вами робили модифікацію. І за цією модифікацією можемо вказати, наприклад, натиснувши на базову крапку, створити паралельний контур за контуром, який ми створили чарівною паличкою. Вказали. Фон нам допоможе правильно зрозуміти, на яку відстань нам треба відредагувати наш фрагмент. Ви бачите, також є можливість переміщення сегменту ребра. Тобто нам не треба створювати новий сегмент чи видаляти чи щось. Ми доводимо до переміщення вісі 1, натискаємо, у нас є перекриття над першим поверхом. Дивимося, як це виглядає. Це виглядає наступним чином. Натискаємо клавішу орбіта. У нас є перший поверх, у нас є другий поверх, у нас є перекриття, у нас є стіни. В області, де у нас знаходиться фрагмент над нашою ділянкою, так, між першим поверхом, в нас ще недобудовані елементи. Тобто ми можемо їх добудувати якимось чином, для того, щоб якісно потім створити облицювання цього бетонного фрагменту. Поки що не будемо робити, подивимося, як це можна створювати. Можливо, якийсь фрагмент перекриття доведеться збільшити на даному етапі. Переглянемо, як це може виглядати на розрізах. Для розрізу я обираю біжучу рамку. І якщо мені треба створити тільки для другого поверху, я можу вказати, що вона буде одинарною. Клік правою клавішу мишки. Показати все в біжучій рамці, клавішою F5. І я бачу тільки те, що в мене є на другому поверсі. Тобто, яким чином, як в мене спираються конструкції і як воно виглядає в 3D. Якщо я повернуся і для даної рамки зміню тип на подвійну, в вікні 3D, знову треба нажати, в мене вже є розріз за 7 елементами, тобто навіть мій авто порізало. Я бачу, де в мене як спираються стіни.
І ми зараз повинні створити розріз таким чином, щоб ми бачили наші будівельні матеріали. Для того, щоб більш детально розуміти, як Archicad будує будь-які матеріали, побачити тут їх на розрізі, натискаємо вкладку «Вид», заходимо в параметри, у нас встановлена деталізована окраска з тінями, наприклад, це режим OpenGL. На вкладці «Елементи для 3D-вигляду» ми можемо побачити, що ми можемо створити 3D-перетин будь-який. Цей перетин може змінюватися в залежності від розташування нашої камери. І є фільтрація елементів в перетині 3D. Натискаємо. І тут бачимо, що у нас показуються всі поверхи. Ми можемо обрати, які типи елементів показувати в 3D, які не показувати. І яким чином відображати. Зараз стоїть краска антрацит. Ми показуємо, що нам треба реальними елементами. І всередині рамці вибору буде в нас будуть відображатися певні елементи. Натискаємо ОК. Бачимо, що в нас плита перекриття зайшла в нашу стіну. Ось де в нас починається стіна другого поверху, де закінчується стіна першого поверху. Завдяки будівельним матеріалам, які можна налаштувати, параметри, реквізити елементів, будівельні матеріали, ми можемо побачити, що залізобетон конструктивний. В нас за пріоритетом більше, ніж цегляна кладка. І в залежності від налаштованих пріоритетів програма підрізає певним чином будівельні конструкції. Встановлені пріоритети бажано не міняти, можливо, щось надалі у вас вийде не те. Якщо ви створюєте новий будівельний матеріал, ви можете вже власне накласти на нього будь-який пріоритет для розуміння, більшого розуміння його властивостей. Ви пам'ятаєте, що залізобетон у нас 2400 кг метр кубічний важить. Тобто це такі конструкції, які дозволяють нам передавати навантаження на вертикальні елементи. За нашою конструкцією зрозуміло, як в нас будується стіна. Стіна перетинка в нас також доходить до залізобетона, вона обрізається автоматично. Якщо ми переглянемо, як це виглядає згори, то це може виглядати ось таким чином. Тобто десь якісь елементи нам треба буде ще доредагувати, можливо. Але взагалі завжди все виглядає досить коректно для подальшої роботи. Нагадаю вам, що перекриття над першим поверхом і перекриття над фундаментами в нас суцільне. Тобто, якщо ми обираємо якусь будівельну конструкцію, багатошаровий елемент, і обираємо, наприклад, підлога бетонна, утеплювач, ізоляція, плитка 10 мм. Ми бачимо, що товщина нашої підлоги з бетоном і конструкцією покриття змінилася, це вже 300 мм. У нас також прив'язується за верхньою гранню наша підлога, за рівнем чистої підлоги.
Натискаємо ОК і бачимо, що на нашому розрізі щось пішло не так. Особисте те, що наша стіна спирається нібито на підлогу з паркетом, з утеплювачем і так далі тому подібне. Такого бути не може. І в попередній версії вже було встановлено в шаблоні певні налаштування, які зараз ми з вами проведемо окремо на одній стіні і далі розкопіюємо. Наприклад, обираємо стіну, вказуємо в параметрах, заходимо в параметри стіни. Можливо, ми ще перевіримо, але конструкція підлоги в нас має бути 100 мм. І ми вказуємо, що стіна в нас починається на відмітці мінус 100 мм для того, щоб спиратися на бетонне перекриття, а не на паркет чи на плитку. Ну і зрозуміло, що вгору, для того, щоб не вирізати 100 мм в покритті, ми теж вкажемо мінус 100 мм. Вказали параметри, натиснули ОК і бачимо, що зараз вже поєднання наших будівельних конструкцій коректне. Тобто наша стіна спирається безпосередньо на бетонне перекриття. Конструкція підлоги, хоч в нас і однакова, вона розрізається нашим бетонним перекриттям на ділянки ліворуч і праворуч, тобто на два приміщення. А в розрізі в 3D у мене буде коректно відображатися, і не буде такого, що там цегляна кладка мурується там на лінолеумі, наприклад, чи на паркеті, чи на плитці, як зараз інші ділянки. Для того, щоб передати налаштування на інші стіни, ми можемо їх обрати всі. На план першого поверху видаляємо біжучу рамку. Можемо використовувати фільтр. Клавіша Alt запозичує параметри фільтру. Зараз запозичено, що будуть обиратися тільки стіни. Натискаємо ОК. Програма автоматично обрала всі стіни, які є у мене в проєкті. І я натискаю прив'язку моїх елементів. Можу тут відразу вказати мінус 100, натиснути Enter. І всі стіни у мене перейшли за прив'язкою на мінус 100. У мене показується, як програма рахує прив'язку. Я можу так само сказати, що від верхньої площини не потрібно бачити висоту. Я теж вказую мінус 100. Натискаю Enter. Натискаю Escape для відміни вибору елементів. Можу перевірити будь-який елемент, наприклад, цю стіну. Зайшов в параметри стіни, я вже бачу, що в мене стоїть мінус 100 і мінус 100. Тобто я швидко для всіх стін означив нову прив'язку до елементів. Також подвійною біжучою рамкою я обираю мої елементи, наприклад, таким чином. Клавіша Shift F5 дозволяє мені відобразити тільки ті елементи, які я вибрав. Натискаю клавішу О для перегляду і бачу, що в мене є такий зазор між стінами. Іде мій план. F5. Ось. Не добудовані елементи, тобто мені треба таку саму операцію створити з елементами другого поверху. Тут в мене вже
Гарно. Якщо я не впевнений в параметрах підлоги, я обираю підлогу, дивлюся, що там полбетонна ізоляція, плитка 100 мм. У мене немає можливості зразу редагувати це перекриття, але я можу зайти в реквізити, багатошарові конструкції і обрати полбетонна ізоляція плитка. Дійсно, я бачу, що тут в мене 300 мм і дивлюся 200 і 10 мм у мене на штукатурку стелі. Мені треба, щоб в мене було чітко 100 мм на конструкцію підлоги. Я вписую не 20 мм, не 10 мм, а 20 мм. Тобто 20, 50, 30 у мене буде конструкція підлоги 100 мм до залізобетонного перекриття. Тут ви бачите так само, як і для стін, вводяться параметри, оздоблення, додатковий шар для вирівнювання 50 мм, ізоляція якась, тобто утеплювач чи шумопоглинання, несуча конструкція. Ми пам'ятаємо, що це ядро для відображення і передачі в розрахункові програми, та штукатурка гіпсова нашої стелі, для яких фрагментів вже є. Тобто правильний розмір 310 мм. Натискаємо ОК, програма автоматично замінить нам конструкцію. Ось дещо змінилася наша товщина. Завдяки тому, що у нас прив'язка до рівня чистої підлоги, у нас все залишилося. І ви бачите, що тут коректно штукатурка стін виконується після того, як ми встановили взагалі в всіх кімнатах плитку, і вона у нас є в приміщеннях. Так? Тобто в нас вже і перетинки так підрізаються, і несучі стіни. Все коректно, гарно видно. Нам треба створити такі ж модифікації для другого поверху. Обираємо другий поверх, видаляємо нашу рамку. Зараз я просто виберу стіни. І при редагуванні у мене вибралися перекриття. Я знову обираю стіни. Shift, клікаю на перекритті, відміняю вибір перекриття. І також вказую мінус 100 мм і вгорі мінус 100 мм. Натискаю Enter. Закінчив редагування. Переглянемо, що ми маємо. Всі стіни у нас стали на свої місця. Бетон у нас коректно вирізає цегляне мурування. Тут ми згодом подумаємо, як ліпше відобразити наші елементи. У нас є конструкція для другого поверху. І, наприклад, ми встановимо за логікою програми конструкцію підлоги для другого поверху. Але у нас тут суцільна плита перекриття. Ми її можемо розділити на фрагменти. Переміщуємося на план другого поверху. Я видалю рамку, щоб не заважала. І за ось цією вісю нам треба розділити наш елемент. У нас є інструмент розділіть. Ми вказуємо першу крапку, вказуємо другу крапку і вказуємо, з якого боку нам треба залишити елемент
обраним, виділеним для подальшого редагування. У нас є елемент перекриття, ми його змінювати не будемо. Для перекриття нашої конструкції ми можемо вказати таку ж конструкцію спочатку, яку ми створили для першого поверху. Наша плитка, нехай буде так. Інші параметри я не змінюю. Мені цікаво, що воно вийде. Обираю біжучу рамку, вказую елементи. І ось перший недолік, який є в Archicad за замовченням, те, що налаштуваннями елементів треба редагувати і вказувати не за поверхнею чистої підлоги, а за конструктивним елементом. Тобто ідеальне налаштування у нас буде, коли ми обираємо нашу підлогу і кажемо в параметрах, що нам треба прив'язуватися не до чистої підлоги, нам треба прив'язуватися до верхнього шару несучого елементу. І цей шар від відмітки поверху повинен бути на мінус 100 мм. Ввели параметри, передивилися, чи все гарно. Натиснули ОК. У нас тут прив'язка не змінилася. Так, у нас змінилася прив'язка. Ось наша синя лінія прив'язки нашого контуру у нас впала з верхнього ряду до верхньої границі залізобетонного перекриття. Обираємо другий, натискаємо параметри. Тут у нас вже є верх. Ми пам'ятаємо, що нам треба ввести редагування. Натискаємо мінус 100, натискаємо Enter. Тепер все доцільно і правильно. Ми спочатку заливаємо взагалі бетонне перекриття для всієї ділянки перекриття нашого поверху. Надалі в окремих приміщеннях ми встановлюємо якусь декоративну підлогу. Так? Тобто виконуємо ремонт в кожному приміщенні. Зараз в мене взагалі для цієї ділянки другого поверху один і той самий матеріал. Якщо ми змінимо наш матеріал, кажемо, наприклад, паркет, так само з ізоляцією, дивимося на наші параметри, прив'язку ми залишили, натискаємо ОК. І ми бачимо, що тут конструктивно вже нове покриття з паркетом, також з утеплювачем, також з шаром, який вирівнює нам підлогу, якщо щось не дуже гарно заповнено на будівельному майданчику. Тобто в ідеалі нам треба за замовчуванням завжди встановлювати прив'язку на мінус 100. Це буде верхня границя бетонного шару нашого елементу. Зроблю так само і для першого поверху. Тобто ми розібралися з висотними прив'язками наших елементів. Можемо ще проконтролювати нашу підлогу з плиткою, з паркетом. Так само параметри, реквізити елементів багатошарові конструкції. І ось у мене паркет. А ось у мене плитка. 310 тут відреаговано. Для паркету у мене також 310 мм. Тобто для паркету все було доцільно правильно встановлено. Дуже дякую розробникам. Натискаю ОК.
є мої елементи. Повертаємося до плану, видаляємо біжучу рамку, дивимося, що нам треба створити на плані поточного поверху. Нам треба розділити елементи. В нас є вже якась зона, яку ми можемо надалі відредагувати для сходів. Створити вбиральню і так далі тому подібне. Тобто зараз ми будемо займатися будовою плану другого поверху.